Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення проходження державної служби, реєстраційний номер 3748, автор теж Кабінет Міністрів України. Пропоную надати слово для представлення законопроекту представникам уряду, а потім надамо слово голові підкомітету Олександру Сергійовичу. Знову вам. Алюшина Наталія, голова НАЦ. Шановний Андрій Андрійович, шановні члени комітету, шановні колеги, насамперед законопроект був підготовлений Національним агентством України з питань державної служби у співпраці із заінтересованими органами, соціальними міжнародними партнерами, зокрема проектом підтримки комплексної реформи державного управління в Україні ЮФОПАР, а також проектом програмою «Сігма», ну а також на виконання доручення прем'єр-міністра. І наявні проблеми, хочу зазначити, що наявні проблеми чинної редакції закону України про державну службу демонструють необхідність внесення змін, зокрема щодо відбору на посади державної служби, в питаннях системи оплати праці державних службовців і належного використання фондів оплати праці, а також кар'єрного просування державних службовців, ну і немотивованих звільнень. Основними проблемами чинної редакції закону їх можна перерахувати, і основними хотілося б назвати це значна дискреція при визначенні результатів конкурсу на посади державної служби, 5 переможців до 5, точніше. Це відсутність класифікації посад державної служби, а також відсутність мобільності, кар'єрного зростання, ну, як я вже назвала, це нестабільність і можливість звільнень. Тому, колеги, хотілося б просити підтримати цей законопроект. І дякую за увагу. Ми розглядали на підкомітеті дійсно важливий законопроект. Я хотів би тільки сказати, що це продовження нашої такої вже довгої історії по реформі держслужби. Тут є елементи, які узгоджені з міжнародними партнерами в рамках тієї програми довгострокової, яка триває, там і фінансується по системній реформі Державної служби України. Але тут є і багато недоліків, і на це вказує ГНЕУ у своєму висновку, що законопроект потребує суттєвого доопрацювання. Тому також є елементи, скажімо так, з одного із законопроєктів, який ми приймали в минулому році, да, і в якого якось доля не склалася, ми обов'язково корисні елементи врахуємо з того законопроєкту. І також нам потрібно буде узгодити це із 3491, який ми будемо, я сподіваюся, через тиждень вносити повторно на розгляд Верховної Ради. Там моменти по вилученню дійсно статті про політичні мотивовані звільнення. Тобто, якщо ми це зробимо раніше законом, то відповідно в цьому законі треба буде це враховувати. Зважаючи на це, ми на підкомітеті вирішили не скорочувати термін, йти по повній процедурі, давати 14 днів зараз на правки і звернутися до колег із пропозицією, щоб 116 статтю регламенту ми теж застосували до цього законопроекту, тому що можуть бути додаткові якісь норми щодо інших законодавчих актів, які не в першому читанні не враховані. Також я хотів би звернутися зараз до голови комітету, щоб ми до рішення комітету долучили наступний елемент звернення до профільних комітетів, до яких до законів, у віданні яких вносяться зміни цим законом. Це в першу чергу комітет правоохоронної діяльності, це комітет антикорупційної політики, і подивитися, які ще комітети, тому що це знов комплексний законопроект. Проєкт соціальної політики, да, там багато туди вноситься. Це знову комплексний законопроєкт, і ми маємо тепер отримати експертизу всіх колег по парламенту для того, щоб знову потім у нас не було проблем, як з 2260. Тому рішення під комітету. Рекомендувати Верховній Раді України відповідно до пункту 1 частини 1 статті 114 Регламенту України проект закону 3748 за наслідку розгляду в першому читанні прийняти за основу. Звернутися до голови Верховної Ради з пропозицією оголосити відповідно до частини 1 статті 116 Регламенту Верховної Ради України під час розгляду даного законопроекту на пленарному засіданні про необхідність внесення пропозицій, поправок щодо виправлення уточнень, усунень помилок та або суперечностей у тексті законопроекту, інших структурних частин законопроекту та або інших
законодавчих актів, що не були предметом розгляду в першому читанні та відповідають предмету правового регулювання законопроекту. Третій пункт – звернутися до профільних комітетів, яких теж стосується цей законопроект. Це між першим і другим читанням ви маєте на увазі, правильно? Чи... Що? Між першим та другим читанням. Правильно? Ну так, звичайно. Ні, я думаю, що ми навіть зараз вже можемо звернутися за результатами розгляду в комітеті в першому читанні. І до Кабінету міністрів для отримання експертизи щодо тих положень законопроекту, які стосуються предметів відання інших комітетів. Правоохоронна діяльність, соціальна політика, антикорупційна діяльність. Хочу висловитися не так щодо змісту законопроекту, як щодо форми, запропонованої щойно Олександром Корнієнком. Ну, насправді дуже правильна форма. Я сподіваюся, що ми ще до більшості законопроектів перейдемо в такий формат, тобто без скорочення термінів, з відповідними консультаціями з іншими комітетами. І це дуже правильно, аби потім не було вето, потім було не прийняті пункти вето. Це дуже правильно, особливо, коли це стосується якихось комплексних речей, в тому числі державної служби. Тому дякую за таку пропозицію, ми будемо підтримувати. Ми кожен, я впевнений, що кожен в цьому комітеті зростає і вдосконалюється, тому навіть такі зауваження, вони йдуть не в розріз, а в єдиний напрямок того, як ми з вами оточуємо нові дані, які ми отримуємо з вами. Тому, шановні колеги, є пропозиція рекомендувати Верховній Раді України проєкт з реєстраційним номером 3748 за наслідками розгляду в першому читанні прийняти за основу. Звернутися до Голови Верховної Ради України з пропозицією оголосити відповідно до частини першої статті 116 Регламенту Верховної Ради України під час розгляду даного законопроекту на пленарному засіданні про необхідність внесення пропозицій і правок щодо виправлення тут уточнень, усунення помилок та або суперечності у тексті законопроекту, інших структурних частин законопроекту та або інших законодавчих актів, що не були предметом розгляду в першому читанні та відповідають предмету правового регулювання. Звернутися до профільних комітетів, які у нас будуть дотичними по цьому законопроекті, антикорупційної, соціальної політики, до Кабінету міністрів, до правоохоронного, ще які буде визначено. Згідно списку, визначити співдоповідачем з цього питання на пленарному засіданні Верховної Ради України голову підкомітету Олександр Корнієнко.